Для фізіології при вивченні симпатичної нервової системи або перед тим, як розпочинати вивчення препаратів адреномімектиків, адреноблокаторів, тобто препаратів, які впливають безпосередньо або не прямо на адренорецептори, необхідно розуміти, що таке адренорецептори. Адренорецептори – це рецептори симпатичної нервової системи. Вони поділяються на альфа-адренорецептори та бета-адренорецептори. Альфа-адренорецептори, в свою чергу, будуть поділятися на альфа-1 рецептори і альфа-2 рецептори. Для того, щоб розуміти їх ефекти, необхідно розуміти, де вони розташовані. Безпосередньо пресинаптично, постсинаптично або навіть позасинаптично, поза синапсом. І які ефекти будуть при дії норадреналіну, головного медіатора симпатичної нервової системи, на ці рецептори. Ну, ефекти будуть в залежності від того, де розташовуються адренорецептори, і почнемо з альфа-адренорецепторів. Альфа-1 рецептори є постсинаптичними, тобто вони безпосередньо розташовані в ефекторних органах. Це радіальний м'яз райдушки, це судини, шкіри, слизової оболонки, органів шлунково-кишкового тракту, нирок, також головного мозку, це також капсула селезінки, сфінктери шлунково-кишкового тракту і сечового міхура. Який механізм дії норадреналіну на ці альфа-1 адренорецептори? Взагалі, в залежності від того, де розташовані ці альфа-1 адренорецептори постсинаптичні, буде трохи різна дія. Так, наприклад, механізм дії норадреналіну взагалі на більшість рецепторів активує він мембрану фосфоліпазу, яка збільшує проникність кальцієвих каналів. А кальцій, коли буде заходити в клітини, він буде стимулювати взагалі скорочення. І ось ми бачимо багато-багато скорочення. А є і інша, взагалі на альфа-адренорецептори, і інша дія – це норадреналін, коли заходить до альфа-рецепторів деяких, він буде, це основному рецептори гладких м'язів шлунково-кишкового тракту і також бронхів, він буде відкривати кальцій-залежні калієві канали. І внаслідок цього калій буде лавиноподібно заходити в клітини і викликати гіперполяризацію, тобто розслаблення. Отже, альфа-1 рецептори, вони пов'язані саме зі скороченням. Це треба запам'ятати. Альфа-1 – скорочення. Отже, радіальний м'яз райдушки. При скороченні буде розширення зіниці. Ну, зрозуміло, що райдушка у нас виглядає як таке кільце. Якщо воно скоротиться, то дирочка між цим кільцем буде розширюватись. Тобто виникає мідріаз. Також судини, шкіри, слизової оболонки, слизових оболонок, органів шлунково-кишкового тракту і нирок, і головного мозку також будуть скорочуватись. Тобто це в основному периферичні такі судини. Взагалі симпатична нервова система з фізіологією, згадайте, що вона діє саме біжи або там бийся. Так? Тобто це такі доволі серйозні і небезпечні для життя ситуації, превалює симпатична нервова система. Тому логічно, якщо думати, у страху очі великі, мідріаз, розширена зіниці, альфа-1, постсинаптичні рецептори, тобто адренорецептори, судини шкіри, слизової оболонки органів, тобто периферичні судини, скорочуються, збільшення артеріального тиску відбувається і централізація кровообігу. Капсула селезінки, також в капсулі селезінки знаходяться альфа-1 рецептори. В капсула селезінки скорочується при цьому, при дії норадреналіну на ці рецептори, і відбувається викид депонованої крові в циркуляцію, в циркуляторне русло. Ну, це також логічно можна зрозуміти, тому що якщо небезпечна для життя ситуація, вона часто може супроводжуватись порушенням судин, тобто пошкодженням, тромбозизацією, кровотечею. І таким чином вже організм готується, збільшує об'єм циркулюючої крові, готується до так званих поганих наслідків. І сфінктери шлунково-кишкового тракту і сечового міхура скорочуються. Це альфа-1 рецептори, постсинаптичні. Альфа-2 рецептори є пре- і постсинаптичними. Пресинаптичні, їх механізм дії, вони інгібують аденілат-циклазу, гальмують CAMF, це вторинний посередник, так званий, збільшується проникність до калію, гіперполяризація і блокуються ще й кальцієві канали. При цьому, тобто вони будуть пресинаптичні, знову ж таки, вони будуть діяти альфа-2 пресинаптичні рецептори, будуть гальмувати виділення норадреналіну при надмірній активації адренорецепторів. Тобто за принципом зворотнього зв'язку, знову ж таки, з фізіології, для балансу.
Постсинаптичні рецептори – це, звісно, саме ті, які нам необхідні знати їх, особливо в фармакології, так? Вони знаходяться також в судинах шкіри, сльозової оболонки, і вони звужують судини, звуження судин відбувається, і збільшення артеріального тиску. Також знаходяться в шлунково-кишковому тракті, гладких м'язах шлунково-кишкового тракту, і в залозах шлунково-кишкового тракту. Таким чином вони знижують і секрецію кишкового соку, і перистальтику. І ще є позасинаптичні альфа-2 адренорецептори. Це ті рецептори, які знаходяться в підшлунковій залозі, а саме в бета-клітинах, які продукують інсулін. І при дії норадреналіну на ці позасинаптичні рецептори знижується секреція інсуліна. Інсулін, ми знаємо, це гормон, який проводить в клітини глюкозу. І це зниження, воно, ну таке, знаєте, для того, щоб збільшити глюкозу в крові. Гіперглікемія при дії адреналіну там виникає. Знову ж таки, глюкоза в крові нам необхідна в основному для того, щоб максимально ця глюкоза надходила до м'язів. До м'язів, а також до серця, до найбільш працюючих органів в таких надзвичайних ситуаціях. Також позасимпатичні рецептори альфа-2 адренорецептори знаходяться на тромбоцитах. І при цьому збільшується агрегація тромбоцитів. Знову ж таки, це підвищення в'язкості крові, це також дія, одна з дій норадреналіну і адреналіну, норадреналіну і ось саме через адренорецептори ці опосередковано альфа-2 адренорецептори. Позасимпатичні. Ну, це також є дуже непоганим пристосуванням, тому що якщо буде порушення стінки судини, так, травматизація одразу ж буде до колагену базальної мембрани, це все адгезуватись і швидко агрегація тромбоцитів також буде наставати. Тобто швидко утвориться цей тромбик, який цю судину заклеїть зсередини. І також в судинах шкіри і сльозових оболонок також є альфа-2 адренорецептори позасимпатичні, які будуть також звужувати додатково ці судинки. Тепер переходимо до бета-адренорецепторів. Бета-адренорецептори, вони є бета-1 адренорецептори постсинаптичні, бета-2 адренорецептори, вони є пре- і позасинаптичні, і бета-3 адренорецептори. Одразу хочу сказати, що бета-3 адренорецептори є лише в жирових клітинах, на жирових клітинах. Бета-1 адренорецептори – це постсинаптичні адренорецептори, маються в ефекторних органах. Це серце, нирки і шлунково-кишковий тракт. Серце. При дії норадреналіну, ну, адреналіну також, на бета-1 адренорецептори, запам'ятаємо, що бета-1 адренорецептори містяться в серці, безпосередньо на кардіоміоцитах серця. При цьому збільшується частота серцевих скорочень, провідність, сила, збудливість, автоматизм і також збільшується внаслідок цього і потреба в кисні у серця. Нирки. Нирки, а саме юкстагломерулярний апарат, продукує ренін. При дії на клітини юкстагломерулярного апарату, на їх бета-1 адренорецептори, збільшується секреція реніну і таким чином ще більше збільшується артеріальний тиск. Згадаємо, що збільшується артеріальний тиск внаслідок дії норадреналіну на судини шкіри, сльозових оболонок, органів шлунково-кишкового тракту, нирок і головного мозку. До речі, при тому, що звужуються судини нирок, ще більше ренін буде продукувати. Шлунково-кишковий тракт. Гладкі м'язи шлунково-кишкового тракту. При цьому знижується моторика. Згадаємо, що шлунково-кишковий тракт, саме м'язи шлунково-кишкового тракту, є ще і альфа-2 рецептори, місяць, точніше. Постсинаптичні альфа-2 рецептори і бета-1 рецептори. При цьому знижується моторика. Бета-2 адренорецептори є пре-, пост- і позасинаптичні. Пресинаптичні адренорецептори, вони є постсинаптичні і позасинаптичні. Ну, я їх об'єднала, вони є в коронарних судинах. При цьому, звісно, зрозуміло, розширюються ці судини, тому що необхідно багато крові, багато глюкози в цій крові до серця. І багато кисню, звісно. То серце, яке дуже багато працює при дії симпатичної нервової системи. Далі, судини легень. Це буде розширення судин легень також, до речі, тому що збільшується частота дихання, розширюються бронхи, збільшується оцей легеневий об'єм.
дихальний об'єм легень, і при цьому повинні розширюватись судини для того, щоб максимально вбирати в кров оксиген, кисень. Судини скелетних м'язів також розширюються. Тобто ми зрозуміли, що бета-2 адренорецептори діють на постсинаптичні адренорецептори, при дії на них норадреналіну, вони будуть розслаблювати м'язи і розширювати судини. Тобто вони такі протилежні до дії альфа-1 рецепторів. Тут завжди скорочення, бета-2 адренорецепторів постсинаптичних завжди розширені. Коронарні судини розширюються, судини легені розширюються, судини скелетних м'язів розширюються. Я не дописала, але це загальне розширення. Гладкі м'язи бронхів і залози бронхів також мають бета-2 адренорецептори постсинаптичні. При цьому вони також розширюються, гладкі м'язи бронхів, і знижується секреція залоз. Шлунково-кишковий тракт, сечовий міхур, жовчний міхур і матка – це гладкі м'язи. Шлунково-кишкового тракту, сечового міхура, жовчного міхура і матки – вони розслаблюються. Зверніть увагу, самі м'язи розслаблюються, а сфінктери їх – сечового міхура, шлунково-кишкового тракту – скорочуються за дії альфа-1 постсинаптичних рецепторів. Печінка. Гепатоцити, печінки також мають бета-2 адренорецептори і за CAMF-залежним глікогенолізом збільшується цей глікогеноліз при дії норадреналіну. Тобто глікоген буде розщеплюватись, буде знову ж таки збільшуватись глюкоза в крові, і при цьому буде глюконеогенез, тобто ще більше буде продукуватись глюкози. Це все збільшує глюкозу в крові, тобто гіперглікемія. При цьому ще й буде збільшувати глюкозу в крові зниження секреції інсуліну, підшлункова залоза, альфа-2 рецептори. Позасинаптичні. Також, що стосується пресинаптичних бета-2 адренорецепторів, вони стимулюють виділення норадреналіну за зворотним зв'язком при недостатності активності адренорецепторів. Ну, знову ж таки, альфа-2 адренорецептори пресинаптичні будуть навпаки гальмувати виділення норадреналіну, а бета-2 адренорецептори пресинаптичні будуть навпаки стимулювати виділення норадреналіну. Ну, ось такі зворотні зв'язки в нас. І бета-3 адренорецептори, знову ж таки, маються лише на жирових клітинках, і вони при дії норадреналіну на них рецептори будуть всі індукувати ліполіз. Це АМФ, залежний ліполіз жирових депо. При цьому в крові буде збільшуватись концентрація жирних кислот. Жирні кислоти – це чудовий матеріал для енергії, для отримання енергії. І ось так діє симпатична нервова система на всі ці органи і клітинки. Внаслідок цього, знову ж таки, збільшується концентрація поживних речовин в крові, глюкоз, жирові, жирні кислоти. При цьому розширюються коронарні судини, розширюються судини м'язів, скелетних м'язів, які мають працювати, бігти кудись і так далі. Розширюються судини легень, це бета-2 адренорецептори. При цьому розширюються бронхи, знову ж таки, адренорецептори. При цьому будуть навпаки збужуватись і знижуватись циркуляція периферичних, там, де не дуже потрібно цей момент, периферичних судин. Це альфа-1, постсинаптичні рецептори, знову ж таки, скорочення судин всіх, збільшення артеріального тиску за рахунок реніну, за рахунок скорочення цих всіх судин, збільшення артеріального тиску також за рахунок викиду крові з селезінки, за рахунок альфа-1 постсинаптичних рецепторів. Це знову ж таки збільшує артеріальний тиск, бо збільшується об'єм циркулюючої крові. І сфінктери, шлунково-кишковий тракт, скорочуються, і при цьому розслаблюються гладкі м'язи сечового міхура, шлунково-кишкового тракту і жовчного міхура, матки. До речі, є певний препарат, який також і діє на матку, яка дуже така збуджена, і цей препарат будуть пити в таблетках при загрозі аборту. Ось саме препарат адреноміметик, який буде стимулювати дію бета-2 адренорецепторів матки, спричинюючи розслаблення навпаки. До речі, бета-2 адренорецептори, механізм їх дії в гладких м'язах за участю CAMF активується кіназа міозину. Це буде все, до речі, міозину, саме легкого ланцюжку міозину. І це буде стимулювати розслаблення м'язів, блокувати кальцієві канали і активувати калієві канали, знову ж таки, буде гіперполяризація.
Ось і все. Ми розібрали з вами основні, всі рецептори, адренорецептори симпатоадреналової системи. Дякую за увагу.